класична десятка, який діє під ось цим чоловіком-нападником Марком Девічем, який діє на вістрі атаки. Праворуч у півзахисті 8-й Едмар, ліворуч 15-й Фініньо. Головний тренер металіста Мирон Маркевич. Привітаємо металістів з перемогою з рахунком 1-0 на виїзді. Цей м'яч єдиний у першому таймі забив Марко Девіч. Металіст з перемоги розпочинає свій єврокубковий сезон. Дай Боже, щоб продовження було ще більш яскравим, ще більш багатим на голи. Попереду ще друга серія протистояння із цією непростою командою, командою із зубами, командою, яка сьогодні намагалася вкусити металіста. Пощастило нам, щоб не бути покусаними, але все ж таки трохи погризли. Було багато небезпечних ситуацій. Ну що ж, тепер чекаємо матчу відповіді і чекаємо логічного завершення цього протистояння для української команди. Кіпріотів, і було навіть кілька небезпечних ситуацій, але відбився металіст, і після того контролюючий м'яч почав створювати свої моменти. Власне, зараз Девіч, подивіться, як він бореться за м'яч, обіграв уже трьох гравців. Штрафний біля самісінької лінії штрафного майданчика, даруйте за тавтологію. Ну що ж, можна розіграти, в принципі, цей штрафний, це доволі небезпечно. Пусон, побачите, зараз у повторі, зіграв він в ноги Девічу, да, ну, ще раз крупним планом. Девіч був на м'ячі, головний м'яч в ноги. Партнер трансляції, торговельна марка «Щедро». «Щедро» – справжня якість, справжній провансаль. Фініння підходить к м'ячу. Шість років металіста в штрафної площадки. Навіс, удар головою, і м'яч летить повз ворота, на жаль, і достатньо серйозна відстань була від штанги, тобто не скажеш, що впритул. Ну, тим не менше, виграв боротьбу, неудобно було бити, звісно, тут Девічу. Причому свобода владіє м'ячом і переводить його з фланга на фланг. Можна видвигатися немного, глибоко сидять зараз в обороні гравці металісти. Ну, справді, нічого зараз не змінилося. Ми бачимо, що гра продовжується. От зараз Девіч перехоплює м'яч. Ну, це може бути жовта карточка однозначно. Генеральний спонсор трансляції, торговельна марка «Біола». «Біола, будь першим». Хав'єр подає. Удар! І м'яч у воротах. Те, що треба. Марко Девіч! Гол! Ну, який великолепний гол! Олійник, один дотик на Девіча. Девіч. Девіч проходить. Девіч. Ще один береш. Девіч! Забивати! Є! Yes. Це зовсім інший концерт. Да, здесь невозможно сдержать эмоции, все-таки смогли отыграть два мяча пропущены так быстро. И в принципе. И вот олійник и Марко Девіч. Марко Девіч, браво, як обійшов. Я дал великолепную передачу. Не стал сам бить. Хотя казалось уже, что будет сам наносить удары. Дуже легко пройшов Тімо Венцеля, потім обіграв Леандро Касеке і віддав пас на Клейтона Хав'єра. Браво, Марко Девіч! Скільки у нас компенсовано хвилин? Три. Удар! Перекладено! Ми просто чи думали ми з вами, що так ми будемо переживати. Ось нам зараз покажуть удар Марко Девіча. Класний удар, ах, який би це був. А, смачно пробив. Лучше сегодня на поле был в составе двух команд Марко Девіч. Міста Мирон Маркевич.